Рада привітати вас, шановні вінничани, у випуску новин п'ятниці, 16 лютого. Розповім вам, як минув останній тиждень робочого тижня та перший день нового року за східним календарем на теренах нашого міста та області. Розпочинаємо! Через низку нагальних питань вінницькі народні обранці сьогодні скликали позачергову сесію. Про 2 роки своєї діяльності, успіхи та проблеми прозвітували вінницькі полісмени. Ситно, смачно, весело. Масляна в серці міста. Чому у кранах вода буде кольоровою? Фінансові питання області – ОДА із їдальнею та без прозорого офісу і співфінансування ремонту комунальних доріг. Депутати обласної ради зібрались на позачергову сесію, аби розглянути питання фінансові. Однак виявились і нагальні теми, які не можуть чекати до чергової сесії. Тому до порядку денного внесли ще 15 пунктів, серед яких сьогодні вирішили долю коштів, які мали б використати на прозорий офіс в облдержадміністрації. Розпочалась позачергова сесія Вінницької обласної ради з питань фінансових. Спершу затвердили звіт про виконаний бюджет за рік 2017, його охарактеризували як успішний. За видатками це був один із найкращих років по фінансуванню. Фактично всі взяті зобов'язання бюджетними закладами профінансовані на 100%. Загальне виконання бюджету без залишку субвенції складає 99,9%. Ми отримали всі належні нам міжбюджетні трансферти з державного бюджету в тій сумі, які відповідали взятим зобов'язанням. Фактично, в принципі, цей бюджет я вважаю успішним. Під час сесійного засідання депутати обласної ради проголосували за внесення змін до рішення про обласний бюджет на рік 2018, розподіливши своїм рішенням майже 700 мільйонів гривень, 319 мільйонів за загальним фондом та 376 за спеціальним. Ми пропонуємо розподілити вільні залишки основного котлового рахунку загального фонду 27 982 гривні 800, вільний залишок додаткової дотації 2 мільйона 650 252 гривні, вільний залишок освітньої субвенції 56 894 тисячі 30 гривень, вільний залишок медичної субвенції 38 134 тисячі 480 гривень і ресурс коштів, які ми при формуванні бюджету заклали по департаменту капітального будівництва 193 мільйони 943 тисячі 400 гривень. Ще одне питання фінансове, куди направити 5 мільйонів гривень. Спершу ці кошти мали б використати на облаштування прозорого офісу в облдержадміністрації на місці місцевої їдальні. Однак депутати вирішили, обійдуться без приймальні, а кошти направлять на дитячу обласну лікарню для онкогематологічного відділення. Кувати куди, на яку мету? На обласну дитячу лікарню, а ми це. На обласну дитячу лікарню. А ми візьмемо запит. Да. Пропозиція зняти кошти, направити на охорону здоров'я, конкретно дитяча лікарня. Серед запланованих розглянутих питань – програма будівництва та ремонту доріг. В області вона діє ще з 2009 року, а цьогоріч внесли зміни. Єдиних 2 основних зміни – це по митному експерименту, де дефективний коефіцієнт надходження до обласного бюджету. Перше – це перехідний залишок 70 мільйонів 200 тисяч. І в 2018 році уряд продовжує цю програму. Відповідності ми вносимо 400 мільйонів до цієї програми. Ми виходили з того, що максимально залучити коштів і зробити максимально більше дорог на комунальних дорогах. З 1 січня 2018 року почалася реформа у сфері дорожнього господарства. Нам передали на Вінницьку на управління обласної адміністрації. А обласна державна адміністрація – це орган державної виконавчої влади, при тому, що я дорогою повноважений.
передали 7,5 тисяч доріг, державних доріг місцевого значення. Серед іншого, депутати розглянули зміни в організації діяльності обласних бібліотек, звернення до Міністерства охорони здоров'я щодо переліку лікарських засобів, звернення до уряду про відокремлення коледжів від вишів. Світлана Пашенко, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина. Тіло Миколи Пирогова таки ребальзамують. Необхідні на процедуру кошти вже знаходяться на рахунку музею імені видатного вченого. Фінанси виділили з державного бюджету за сприяння глави уряду Володимира Гройсмана. Про це повідомив вінницький міський голова на своїй сторінці у Фейсбук. Також Сергій Моргунов зазначив, що міська та обласна влада готові були виділити необхідну суму на ребальзамацію. Нагадаємо, за інформацією керівника музею імені Миколи Пирогова, проведення ребальзамації коштує близько 200 тисяч гривень. Сорок врятованих життів, десятки тисяч складених постанов та протоколів, а також успіхи та проблеми у роботі патрульних. Вінницькі правоохоронці прозвітували за 2 роки своєї діяльності. Розповіли про найпоширеніші злочини, статистику їх розкриття та нагальні потреби полісменів. 2 роки патрулювання вінницькі правоохоронці звітують про свою роботу. Спершу розповідають про особовий склад. Кажуть, за цей час були як поповнення, так і звільнення. Наразі в управлінні працює 386 чоловік. Проте набір до лав патрульних триває і скоро їх кількість збільшиться. Перший рік роботи управління налічувало 321 чоловік. На сьогоднішній день це вже 386. З липня 2017 року ми почали проводити набори на вакантні посади поліцейських. Наразі сьогодні ми збирали вже ще нове поповнення, які в понеділок 10 чоловік розпочнуть теж навчання в поліцейській академії в місті Києві. В управлінні патрульної поліції кажуть, за 2 роки роботи набралися досвіду та покращили деякі показники. Відтак, якщо за перший робочий рік патрульним вдалося розкрити 750 злочинів, то вже наступного року їх кількість зросла до 1197. За увесь період роботи поліцейські виконали понад 30 тисяч завдань. За різних обставин врятували 40 людських життів та виписали штрафів на більш як 14 мільйонів гривень. Крім того, копам вдалося скоротити час прибуття на виклики. Середній час прибуття в першому році складав 9 хвилин 9 секунд. В другому році роботи 7 хвилин 58 секунд. Загалом за 2 роки роботи було винесено 55 490 постанов, де відбулося збільшення на 45,1%. Поруч із успіхами мають і проблеми. До прикладу, нещодавно патрульним довелося покинути поліцейський пункт, що на залізничному вокзалі. Кажуть, таке рішення прийняло керівництво станції Вінниця. У зв'язку з відсутністю чергових інспекторів в районі різко зросла кількість викликів, а реагувати на них стало важче. Адже тепер на залізничний вокзал їм доводиться приїздити з інших частин міста. Крім того, виникають складнощі і в боротьбі з порушниками правил паркування. Аби покарати водіїв, які залишають свої автівки на місцях, для людей з інвалідністю чи у зонах, де зупинка і парковка заборонені, поліцейським бракує евакуатора, маніпулятора. Зараз у нас проблема, до вами відверті, це евакуатор, ми чекаємо змін і маніпулятора. Ми не можемо забрати автомобіль без водія, а поставити пост, прив'язати до патрульного насіллення, щоб там стояв жезлом, чекав, це теж буде нереально. Ми виставляємо туди щоденно екіпаж апарату, залучається з 9 до 18 години. Там є 500 з чим-то камер в центральній частині міста, і ми це все бачимо. А ми не можемо забрати автомобіль. Якщо в нас буде евакуатор, ми забрали, штрафмайдан, і водій понесе відповідальність. Щодня вулиці нашого міста патрулює близько 15 екіпажів. Крім того, ще 2 поліцейські автівки охороняють правопорядок на трасах міжнародного значення М-12 та М-21. Софія Бедерева, Андрій Солейко, Іван Літун. Новини телеканал Вінниччина. Вимушені канікули позаду. Після 3 тижнів профілактичного карантину вінницькі школи відновлюють навчання. За парти діти повернуться вже з наступного понеділка, 19 лютого. Рішення про відновлення уроків у школах та гуртів у позашкільних закладах ухвалила комісія з питань надзвичайних ситуацій Вінницької міської ради.
За інформацією лікарів, протягом останнього тижня ситуація із захворюваністю стабілізувалась. На сьогодні епідеміологічний поріг щодо грипу та ГРВІ нижчий майже на 20%. Загалом за тиждень захворіло 1838 дітей, коли раніше цей показник був майже вдвічі більший. Воду у Вінниці пофарбують у лимонний колір. За інформацією комунального підприємства «Вінниця Теплоенерго», 20 лютого в міській тепломережі введуть флуоресцеїн натрію, що і надасть воді незвичного відтінку. Ніякої шкоди для організму людини кольорова вода не завдасть, переконують в теплопостачальному підприємстві. Адже флуоресцеїн нетоксичний, дозволений для застосування органами санепідемнагляду. Виключає будь-яке протипоказання для живих організмів. Пофарбують воду для визначення понаднормових місць витоку мережної гарячої води. Введення в мережі флуоресцеїну натрію буде здійснюватися від котелень та центральних теплових пунктів, що на вулицях Матроса Кішки, Марії Литвиненко-Вольгемут, Князів Коріатовичів, Скалецького, Пирогова. В разі виявлення калюж зеленуватого кольору на вулицях чи у підвалах, городян просять повідомити про це диспетчерській службі «Вінниця Теплоенерго». Якщо ж зелена чи жовта вода потече з кранів гарячого водопостачання, це свідчитиме про прорив у тепломережі. Кольорову воду радять не використовувати. Дерево свободи закорінилось на Майдані Небесної Сотні. У ніч на 16 лютого на Майдані Небесної Сотні у Вінниці встановили скульптурну композицію «Дерево свободи». Додамо, що наразі офіційної дати відкриття пам'ятника немає. Орієнтовно це має статись 21 лютого за участі родин загиблих на Майдані. Однак ініціатори встановлення «Дерева свободи» зазначають, що 19 лютого оголосять точну дату та час. Наразі дерево побачити не можна. Воно досі за огорожею та закрите від сторонніх очей плівкою. Нагадаємо, рішення про встановлення композиції на площі Небесної Сотні ухвалили на сесії міської ради 27 жовтня 2017 року. Місяць тому розпочався процес встановлення скульптури, присвяченої героям Небесної Сотні. А гіпсовий бюст Шевченка демонтовано та передано у музей Майдану міської школи номер 22. Однак на початку лютого поблизу огорожі, за якою будують монумент на честь героїв Небесної Сотні, місцеві активісти повторно встановили бюст Шевченка. Ярмарок смаколиків, розваги та ще багато сюрпризів. У Вінниці весело відсвяткували одне з найпопулярніших свят в християнській культурі – масляну. У народі вважали, що людині, яка провела масляний тиждень погано і нудно, не буде успіху в справах протягом усього року. Але вінничан це не стосується. Свято проводів зими та зустрічі весни вони відзначили гучно – традиційним поїданням млинців, розвагами та конкурсами. Подробиці у наступному сюжеті. На Європейській площі розгорнули справжню кухню. Просто неба господині готували млинці, в них загортали різноманітні начинки від солодких до солоних. Кожна жінка смажила млинці за власним сімейним рецептом, проте з одним секретним інгредієнтом на всіх – любов'ю. Млинці самі по собі йдуть тоненькі, тоді вони більш смачніші, коли вони з начинкою взагалі смачно. Як завжди, готуємо млинці на молоці. І їх особливість, аби вони були тоненькі, вони тоді дуже смачні. Як готуємо, саме основне, дуже хороший должен бути настрій. А потім вже додаємо і молочко, і додаємо яйця, і додаємо ванільку, все додаємо, і мукичку. Повеселитись та скуштувати млинці зійшлось чимало людей. Кожен мав змогу поласувати млинцями та іншими смаколиками. Як святкуєте масло? Як, млинці жаримо, їмо з начинками різними. З медом, з сметаною, з м'ясом, з рибою, з ікрою. Дуже подобається, що ці традиції спокон віку люди підтримують. Дуже, дуже добре свято. Ми стараємося відроджувати традиції фольклорні, такі, як були в нас в дитинстві. Наші бабушки святкували, наші батьки ще святкували. Тепер ми хочемо відродити ці традиції і також святкувати, і учимо своїх дітей. Окрім частувань, для вінничан влаштували святкову програму з конкурсами та виступами народного ансамблю. Масляна, масляна, я тебе була, сім неділь масляних апостольна.
Традиційно в Україні святкування масляної триває тиждень і завершується прощеною неділею. Тоді гуляння завершують, сповідаються і просять одне в одного вибачення напередодні Великого посту, аби за 7 тижнів зустріти Великдень, очистившись і душею, і тілом. Віталій Бондарєв, Андрій Солейко, Анастасія Свінтицька. Новини телеканал Вінниччина. І чи сприятиме завтрашня погода вже традиційним для Вінниці веселим народним гулянням, дізнайтесь із прогнозу погоди прямо зараз. Сімнадцяте лютого у Вінниці буде хмарним, однак без снігу. У день температура повітря коливатиметься від -5 до 1 градусу тепла. Вночі ж похолоднішає. Стовпчик термометра покаже -6, -4. Отож, завершуємо випуск новин 16 лютого. Нехай вихідні будуть насиченими, гарними враженнями. Проводжаємо масляну ситно, радісно і в дружньому колі. Я Антоніна Печевська. Щиро дякую вам за увагу. Бажаю гарного вечора п'ятниці та чекаю на зустріч із вами уже завтра в програмі «Підсумки тижня».